почалася окупація Криму, мені було 5, і ми вимушено виїхали з нашої батьківщини. Через те, що батько військовослужбовець, він переїхав до Одеси. Після анексії в 2014 році ми вимушено переїхали до Києва. Восени 2018 року мій батько поїхав у АТО. Це був перший раз, один з перших разів, коли я не бачив батька так довго. Після 2014 року моє життя – це війна. Все життя з 5 років у моїй голові тільки одна мрія – повернутися до вільного Криму. За тиждень до війни вже була вдома така атмосфера, вже розуміння того, що скоро щось почнеться. Баба дуже рідко вже приходив додому, постійно був на роботі, на чергах. Коли баба повертався додому, батьки дуже довго обговорювали можливість початку війни. Мама збирала тривожну валізу. Я казав, не треба, це не знадобиться. Але вона мене не слухала і, мабуть, правильно зробила. Тому зараз я дуже їй вдячний. За тиждень до війни у мене все було стабільно. В п'ятницю після всіх уроків мене забрав батько. І я поїхав до нього. В той же самий вечір ми зустрілися з моїм кращим другом Захаром. І ходили по нашому району, розмовляли. І тоді зайшла мова про те, що, скоріше за все, Росія може вступити на територію нашої країни вже з більшою силою. Тоді мій друг дуже скептично віднісся до цієї інформації, думав, що вони все одно дадуть задню, рано чи пізно. Шкода, що він був неправий. Після анексії в нас завжди був такий чемоданчик, завжди були зібрані всі документи і Коран взагалі. І коли це почалося, моя мати взяла Коран, священну книгу, теплі зимні речі і все. Вона сказала, не хвилюйся, все. Тільки такі короткі слова. І мовчки ми збирали різні крупи, різні одяги і все. В ніч 23 на 24 лютого моєму татові подзвонив знайомий і сказав, що щось не так, тому що мою дружину викликали на роботу. Але мій тато підозрював, але мамі не сказав нічого, щоб вона не переживала. Взагалі мої рідні одразу сказали, що, скоріш всього, війна буде, бо вона повинна вже бути. В школі про це розповідали, казали про де ми можемо сховатися, що робити. Вже в цьому так близь підходили ми, але все одно ніхто не вірив в це. Як я знаю, в моєму класі всі казали, що це брехня, як таке може бути. 2022 рік, яка війна. І за день до війни взагалі така ситуація склалася. Я вирішила подивитися фільм про війну. І взагалі в мене таке відчуття склалося, що взагалі це реально, бо люди не міняються взагалі. Особливо Росія взагалі не міняється. І я хочу сказати, що всі ми бачили війну тільки по телевізору або по пересказам іншим, але зараз ми всі знаємо, що це, і це вже реальність. І я не змогла додивитися цей фільм, але зараз я розумію, що він мені вже не потрібен, бо я знаю, що таке війна самостійно. Мій батько залишився в Україні, він воює за нашу батьківщину та захищає нас від окупантів та російської агресії взагалі. Знаете, актера украинского? Он еще в программе, он еще в программе работает. «Мальчики против девочек», такой сериал. Вот самый главный.
Он собрал Кто на сверху? 3 Байрактара денег. Да. То зверху Сергій Притула. Да, Сергій Притула. Да, вот. Подожди, нет, Он 3 Байрактара собрал. Он собрал 60 миллиардов с чем-то там долларов. Ну, Байрактары нам дали бесплатно, и мы запустили вместо этого спутник. У нас теперь в Украине Но он, спутник есть. но он Нет. по-моему, А купил нам 3 же Байрактара. бесплатно Три же дают Байрактара, по-моему. Я Байрактары. не помню. Где ты купил? Один дали бесплатно, один они что купили. Ну, у нас в что там. Украине уже свой спутник есть. Теперь у нас еще точнее. Коли почалася війна, батько був не з нами, він був у іншому місті, у Дніпрі. Його відправили туди служити. Та він подзвонив о 5 ранку, сказав, щоб ми збирали речі, чутні вибухи, стрілянина. Я не зрозумів, що сталося, підвівся, почав допомагати збирати речі. Десь о 4 ранку я не чула таких зривів, але мама чула. Вона розбудила, ну, вона вагітна, їй було тяжко збирати речі. Вона мене розбудила, я вдяглася. Ми зібрали цю тривожну валізу, речі, документи. І єдине, от, що в нас було найголовніше, напевно, це наш рюкзак. Там були всі документи. І кожен раз, як ми ходили в бомбосховище, ми брали його. В цьому рюкзаку були документи і Коран. Я прокинулася рано вранці і, як зазвичай, пішла готуватися до школи. І зайшла в мою кімнату мати і каже, що до школи я вже не піду. Може, через рік, може, через 2. Але вона каже, ну, війна. Ну, ти знала, так? Ми всі знали, бо вночі таке відчуття було, будто щось має трапитись. Таке буває, така інтуїція в людини є. І коли я дізналася, це те, що повинно було статися. І мені було моторошно, мені було неприємно. Я згадала, як в головних героях завжди вони десь в магазинах виживають. І я думала, що так і буде, і так і є зараз. О 7 ранку я прокинувся. Продравши очі, сиджу на краю ліжка. Дивлюсь, мама з моїм молодшим братом його так тримає і дивиться на мене. Я мама питаю, а що таке? А мама мені каже, Женя, ти сьогодні до школи не йдеш. Я такий, потираючи очі, кажу, о, добре, а чого? І вона мені відповідає, Женя, почалась війна. На ранок, десь о 10-й, ми пішли шукати бомбосховище і позвонили татові. Ми порозмовляли декілька хвилин, та мама почула звуки ракети, які прилетіла майже над його головою. Потім було чутно звуки шуршіння та бігу. Він кричав, тато кричав, всі біжіть у яму. Тоді було мені, мабуть, такий момент, коли більш всього страшно було. Коли ми залишилися одні вдома, коли вже почались сильні вибухи, ми жили поряд з аеродромом, от ми вже почали чути ці сильні вибухи, от тоді мені стало вперше страшно. Я уявляла, що це буде схоже на апокаліпсис повністю. Я вважала, що в нас не буде змоги вийти з цього. І взагалі я хотіла допомагати хоча б в госпіталю, хотіла допомагати хоча б якось, але, звісно, мене туди не пустили. І ми десь тиждень знаходилися в підвалі, і це дійсно дуже жахливо, коли немає ні їжі, ні чистої питної води. Ні, ти не можеш лягти поспати, бо люди, тварини, маленькі, старі, ти не знаєш, що робити. Я думала, що дійсно я буду так жити десь рік або 2, і мене це дуже лякало, дуже сильно. Перші дні повномасштабної війни було дуже небезпечно, бо
Багато російських військових вже зайшли в Київ, вони вбивали, знущалися, катували людей. Було дуже страшно. Мої батьки вирішили, що нам потрібно виїжджати з міста. Це рішення далося їм дуже тяжко, але вони все одно розуміли, що краще в місті вже не буде, і тому це необхідність. По дорозі на вокзал я бачив багато розстріляних машин, і тоді я усвідомив, що почалася війна, усвідомив всю суть та серйозність цієї ситуації, яка відбулася з моєю сім'єю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куль гуаллаху ахад. Аллаху самед. Лем юлет, велем юлет, велем якулю куффен ахад. Амінь. Ми виїхали з Києва через тиждень після початку війни. Ми поїхали до Львова, і коли ми їхали, так вийшло, що перед тим, як я мала зайти в потяг, почався обстріл. І люди почали купкуватися, і я була з валізами, з рюкзаками і з псом на руках. І я впала між потягом і платформою. І в той час я подумала, що все, мене звідси не витягнуть. Мама десь не знаю де, тато десь не знаю де, люди. І я почала викарабкуватися сама, рюкзак скинула і, знаєте, мені допоміг, так сталося, що ми зустріли дідуся, мусульманина, він з Узбекистану, і він допоміг мені, віддав своє місце. Я плачу, мати не знаю де. І тут заходить моя мати і починають стріляти по вікнам. А це як інтерсіті, і я розумію, що мені ніде спрятатися, і тут вікно, і тут стріляють. Я вже думала, що це все, і в мене майбутнього не було перед очами взагалі. І коли ми вже приїхали до Львову, я подумала, що одяг якимось – це не те. Це не те, що мені потрібно. Все, що мені потрібно, це заспокоїти маму, заспокоїти тата, що з нами все добре, і книжки, щоб з мозком нічого не трапилося. І в мене цінності дуже змінилися. І зараз все, що мене турбує, це що в Україні і що в моїй голові. Все. В момент обстрілу люди почали мовчати. Вони не кричали, паніки не було, просто всі вимкнули телефони і просто дивилися в вікно, мовчки. Ніхто нічого не говорив. І тут вибігає машиніст і біжить в інший бік. І нас відвозить назад. Потім вперед, потім назад. І ми розуміємо, що там диверсія, її вже потушили. Ми їдемо, але ми їдемо і ми чуємо літаки, ми чуємо винищувачі, і ми не знаємо, куди ми їдемо і що буде взагалі. Ми не знали, куди ми доїдемо, як ми доїдемо до Львова. Ми приїхали до Вінниці, і нам кажуть, що потяг буде через 12 годин. І тільки я саджусь, і кажуть, що потяг вже тут. Мати пішла покупати воду, я не знаю, де вона, я хватаю все, що в мене є, і просто бігу її шукати. І ось потяг вже майже їде, і ми встигаємо закинутися в якийсь вагон, і там взагалі немає місця. Ми потім їхали 17 або 18 годин стоя. Я більш за все боялася за життя своїх близьких. Якось за тата, дуже переживала за тата, тому що, наприклад, маму, сестру я бачу, я можу якось допомогти щось.
А тата я не бачила. Він там, мало зв'язку, ти не знаєш, що може трапитися зараз, ти чуєш вибухи за своїм вікном. От це саме страшне. На виїзді з Києва була величезна пробка. І там, якраз коли ми їхали, біля мосту, на якому ми стояли в пробці, впала ракета недалеко. Так, було дуже голосно, але я сидів, намагався себе контролювати. Коли ми вже виїхали з Києва, я побачив на в'їзді до Києва багато танків. І чим далі ми проїжджали від Києва, тим тише були постріли. Взагалі, мій тато ще з початку війни казав мені про те, що він хоче піти до АТО, але я цього дуже боялася та стримувала його. Але коли почалася повномасштабна війна, він сказав мені, що кожен чоловік має захищати свою родину і свою батьківщину. І якщо він цього не зробить, він не зможе так жити. Тому він в той же час прийняв рішення, що він буде служити і захищати нас. Взагалі, я вирішила для себе, що егоїстично буде стримувати його, якісь сцени робити, і мені треба змиритися з його рішенням. Він вже дорослий чоловік, мій батько, я маю поважати його рішення. І коли він мені про це сказав, я просто розплакалася, але я вірила в нього і завжди вірю. З першого дня війни я не планувала покидати Україну до останнього, але мій батько сказав мені, що коли ми будемо в Україні, а він на фронті, він буде думати про нас, і це буде його дуже зупиняти. Він буде хвилюватися за нас, і ми будемо просто зв'язувати йому руки. І він попросив нас виїхати, бо мама, ми не планували цього робити. Ми планували допомагати, як тільки зможемо щось робити. І навіть мама одного разу сказала мені, що вона теж хоче піти до ЗСУ, але батько її стримав, бо є я. Мені навіть 18 років немає, і вона погодилася, і ми виїхали звідси. Але я завжди кожен день думала про те, що я не маю бути тут, що я маю бути з тими людьми, яким я можу допомогти. І мені дуже важко через це. Я за цю війну втратив одного з найголовніших людей в моєму житті – це батько. Він загинув під Ізюмовом, коли його група виходила на нуль, і він потрапив під артобстріл. 10 червня 2022 року мені подзвонила тітка на мій український номер. Трубку взяла, вона попросила передати трубку мамі. Зі словами, в нас трагедія. Я дуже насторожився, але не вирішив передаватися паніці чи якимось почуттям, що може все не так погано, як є. Я дав мамі трубку, пройшло декілька секунд, мама просто почала поплакати. Вона нічого не сказала, я по її обличчю, по її реакції зрозумів, що все. Батька в мене немає. І от в той самий день я згадую, це, мабуть, найгірший день у моєму житті. Розуміти, що людину, яку ти знав з народження, яку ти любив, з якою багато чого ще, що ти, що твої рідні не змогли обговорити, не змогли кудись поїхати, чи просто посидіти разом. Я такого не буде, що просто цієї людини немає. Коли я приїхав на похорони, то мені було настільки погано, що я десь половину пачки заспокійливого сам випив. Просто із-за того, що я думав, що помру. Поховали ми його десь, що це 10 число, тоді десь 14-15 числа ми його поховали. І от в пам'ять про нього я його жетон один ношу.
Після війни я стала дуже серйозною та сірою людиною, не такою радісною, якою я була до війни. В мене стали більш дорослі думки, більш серйозні, глибокі думки, переживання. Ця кількість стресу зробила мене такою дуже замкнутою людиною. Я вмію спілкуватися з людьми, але зараз я цього не хочу. В мене немає такого побажання, щоб я вийшла з друзями кудись або порозмовляла з ними. Все, що я хочу, це отримати знання, гарні знання, і щоб це мені допомогло відстроювати Україну. Я граю в шахи, я читаю книжки, я читаю історію, я дивлюся різні відео про це. І це справді те, чим я пишаюся, бо я не впала в відчай, я щось роблю, і я рада, що саме так змінилося. Росіяни, я вам так скажу, що один український воїн краще за 1000 російських солдат. Бая, лібах, буеф, Курам-Тетер і ви Пекушай. Я мрію про повернення на батьківщину, до Криму, до рідних, до батька у першу чергу. Дуже тяжко без нього тут. І мій молодший брат, якому лише 1,5 роки, він майже не бачив свого батька, лише декілька місяців. Хочу повернутися до того, що було до війни, до того спокійного русла, яке було. Нікуди не спішиш, дивишся в завтрашній день з усмішкою. Моєю мрією було лише одне і є – це повернення до вільного Криму. Це, я не знаю, для мене це мрія номер 1, тому що я дуже хочу жити там, дуже хочу навіть навчатися там, якось розвивати щось в Криму і працювати. І все життя хочеться якось там жити, бо мені здається, що це наша місія. Дуже сильно скучив. Скучив за людьми, які там. Скучив за атмосферою України і скучив просто за домом. Ніколи не буде так, як раніше. Все це пройшло і цього вже не повернеш. З 5 до 13 років всі мої думки про війну і мрії про повернення. Я дуже чекаю того моменту, коли ми знову зможемо обійнятися та побачитися вживу. Батько каже, що це все скоро закінчиться, і я дуже на це сподіваюся. Я вважаю, що наш народ ніколи не помре, коли Крим завжди в наших серцях такий, який він був до окупації, вільний, без всяких арештів, без всяких те, що зараз робиться в Криму. І поки ми за межами Криму, наша мета – це зберегти свою мову, свою культуру, свою національну ідентичність.